Перша колегія для нового очільника краю стала звичним робочим днем. Каже, із колегами познайомився напередодні. Настрій абсолютно робочий, конструктивний. Сподіваюся на співпрацю, взаєморозуміння і досягнення цілей, які поставлені президентом, урядом. Ну, відповідно, мною особисто перед собою. Перше питання – заборгованість із виплати заробітної плати. В порівнянні із минулим роком суму вдалося зменшити наполовину. На кінець року ми вийдемо з боргом десь приблизно 5 мільйонів гривень. Але питова вага даного боргу або 76% такого боргу залишається на підприємствах-банкротах, які, на жаль, на сьогоднішній день вже практично не мають майна. Майже 3 мільйона гривень вдалося погасити завдяки стягненням державної виконавчої служби. ПАТ «Полонський гірничий комбінат» – 109 виконавчих провадження на суму 1 мільйон 674 тисячі гривень. ДП «Ніський кар'єр» – 36 виконавчих документів на суму 636 тисяч гривень. ДП «Ганошпільський спиртовий завод» на суму 103 тисячі гривень. Рівень заробітної плати та легалізації праці також бажає бути кращим. На теренах області працюють будівельні компанії, де офіційно зареєстровані лише 2 працівники. Проте фірми досить активно будують. Важелі впливу в управління профільного дуже мало. Це тільки перемовини, зустрічі, благання, вмоляння. Але, незважаючи на це, 12 підприємств, які звітують, попали в коло звітів, виплачують середню заробітну плату вище 10 тисяч гривень. Максим Басполіта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТІВ8+.